Березанці невідомі перекрили постачання газу. Театральна постановка в Єврейському культурному центрі. Доброго ранку, в ефірі новини в студії Олександр Гордієнко. У 10 селах Березанського району майже на 100% відновили газопостачання. Про це повідомила речниця публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. Коли аварійна бригада виїхала на місце, то було виявлене втручання в систему газопостачання у газопровід високого тиску, який розподіляє газ на 10 населених пунктів цього району. Вони усунули це втручання, але для того, щоб відновити газопостачання, необхідний час, тому що згідно з регламентом та згідно правил безпеки систем газопостачання, необхідно обстежити кожне помешкання на безпеку. В першу чергу було відновлення газопостачання на об'єкти соціальної сфери, тобто це лікарні, це дитячі садки, школи, а потім вже ми почали йти по приватних помешканнях. І вже до кінця п'ятниці у нас було майже 100% відновлення газопостачання, там буквально якихось 10-20 будинків ще залишалися без газу, це куди ми не змогли одразу потрапити, і ці роботи продовжувалися навіть у вихідні дні в аварійному режимі. Аварійна бригада вже виїздила на ці адреси для того, щоб остаточно відновити газопостачання абсолютно всім. Нагадаємо, ввечері 22 січня за екстреним номером 104 почали телефонувати жителі Березанського району Миколаївської області. У них припинилася подача газу. Працівники аварійної бригади виявили, що вмикаючи пристрій, який здійснює подачу газу, був закритий невідомими особами. Чорні та білі повітряні кулі – архівні фотографії. У Єврейському культурному центрі показали театральну постановку «Чорна шкатулка» режисера Олексія Павлищева за одноіменною книгою Людвіка Ашкеназі. Людмила Дерев'янко – одна з тих, хто переховувалася від німців під час Голокосту. Говорить, маму заарештували, брата відвезли до Німеччини. Папа спогався за нашу життя. Папа злякався за наші життя, і він нас перевів квартал від будинку на Чигирина, 4А. Там його товариші із підпільної організації «Сім'я Милованових» ховали нас. Це був маленький приватний будинок. Ховали нас в підвалі цього льоху. Звичайно, там були пацюки, завдяки тому, що сестра моя на 8 років старша, вона мене якось оберігала. Ці люди ризикували своїм життям, життям своїх близьких, але вони врятували наші душі. Годували, як і самі їли, шкірками мерзлої картоплі. Я вдячна їм за сьогоднішній день, що ці люди де зберегли нам життя. Акторки театральної студії «Ноть» передавали історію, написану у книзі Людвіка Ашкеназі «Чорна шкатулка» через свої сценічні образи. Глядять на вас знизу вверх, і всі вони родились до війни, пані. Війну? Пані. Або після війни. Інна Коваленко – акторка театральної студії «Ноек». Дівчина говорить, чорний колір повітряних куль символізує смерть. Білий колір їхнього броня та повітряних куль символізує надію. На те, що все буде добре, якщо ми будемо пам'ятати. На те, що все буде добре, якщо ми будемо пам'ятати і знати, то ця трагедія більше ніколи не станеться і не повториться. Важко передати чужі думки, адже це дуже важливо. Адже ця книга написана за думками і спогадами людей, які це пережили. Так як ми цього не переживали в даний момент, то це було важко. Режисер постановки Олексій Павлищев говорить, фотографії, які показували на екрані, це скан-копії фотографій з книги «Чорна шкатулка». Фотографії, які використовували акторки, це ті фото, які принесли члени єврейської спільноти. Коли ми почали працювати над цим матеріалом, я прийняв для себе рішення, що потрібно знайти, на мою суб'єктивну думку, якісь ключові віхи збірного образу, які описані в цій книзі. Ось тієї людини без статевої приналежності, без національності, якій так випало на її долю народитися до війни, прожити Голокост, прожити окупацію і знайти в собі сили, щоб жити далі. Олександр Гресь, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. Поки це все, я передаю слово ведучій ранкового шоу «Новий день» Тетяні Макушевій. Більше новин за півгодини. Побачимось.